А у Полтаві з нагоди професійного свята вручили відзнаки морпіхам, також і згадали загиблих захисників. На урочистостях була наша кореспондентка присутня Анна Морозова. Маємо з нею зв'язок наживо. Аню, то як вшановували морських піхотинців у Полтаві? Будь ласка, тобі слово. Вітання з Полтави. Так, ранком на цій площі біля пам'ятника Тарасу Шевченку вже встигли привітати тих, у кого сьогодні професійне свято – це морських піхотинців. Взагалі-то раніше цей день відзначали 16 листопада, але із 2018 року указом президента вирішили дату перенести, тому що саме 23 травня 1918 року указом гетьмана Скоропадського було якраз формувати першу цю морську бригаду морської піхоти. Тож сьогодні 105-та річниця з дня морського українського піхотинця. Сьогодні у Полтаві привітали тих воїнів, які родом з Полтави, але вони були у лютому 2022 року безпосередньо у Маріуполі і захищали місцевих, захищали це місто. Взагалі морські піхотинці – це ті, хто з перших, можна сказати, зустрів ворога, намагалися не пропустити вони росіян вглиб країни ціною власного життя і здоров'я. Сьогодні ці хлопці долучилися, вони отримали пам'ятні відзнаки, також, звичайно, хвилиною мовчання вшанували тих, хто вже не з нами, і підняли прапор морської піхоти у Полтаві. Прошу послухати коментар стосовно сьогоднішнього урочистості. Морська піхота України – це гордість наших збройних сил, це оборонці Маріуполя, ми зрозуміємо, яка це трагедія, яка це потужна історія в нашій історії. Довів свій девіз, свій лозунг «Вірні завжди». От ці хлопці вірні завжди, завжди нашій батьківщині. Морські піхотинці виконують завдання безпосередньо в зоні виконання бойових дій, там це в районі Донецького, в районі Авдіївки, Мар'їнки, там тощо, ну і так далі, по всьому півдню. Пригадують сьогодні своїх захисників і героїв полтавці, зокрема, наприклад, Сергія Волину, який у лютому 22-го також був у Маріуполі, морським піхотинцем, звичайно, і йому довелося взяти на себе керування. Доєдналися вони до полку Азов, разом відстоювали це місто, разом за нього боролися, але потрапили в російський полон, але за обміном були звільнені, і зараз, зокрема, Сергій Волина перебуває у Туреччині. Це один із прикладів такої мужньої боротьби наших захисників. І сьогодні той день, коли ми пригадуємо тих, хто захищає нас на небі, на землі та на воді. Студія. Аню, дякую тобі за інформацію. Аня Морозова була з нами на зв'язку із Полтави. Говорили ми про День морської піхоти. І з цим днем, власне, українських бійців привітав сьогодні головнокомандувач ЗСУ Валерій Залужний. Він подякував за професіоналізм і стійкість захисникам, які несуть службу на землі, на морі та у повітрі. На землі, на морі, у повітрі. Бути готовим вступити в бій за Україну. Не здаватися, не відступати, не залишати побратима у біді. Битися заради перемоги вірно і до кінця. З честю пронести крізь життя вірність морській піхоті. Вірний завжди. З Днем морської піхоти України. Від початку війни сапери знешкодили 500 000 вибухонебезпечних предметів, але третина України досі залишається замінованою. Найбільш забрудненими є Харківська та Херсонська області, а також території Сходу. Сапери працюють цілодобово, щоб оперативно знешкодити небезпечні подарунки, які залишила путінська армія на наших землях. Ворожі міни, артснаряди повсюди. Через це люди не можуть повернутися додому, а аграрії – засівати поля. Що потрібно Україні, щоб якнайшвидше розмінувати землю, дізнавалася Марта Шикула. Село Ягідне на Чернігівщині. Окупаційні війська увійшли до населеного пункту 3 березня і пробули тут майже місяць. Вони знищили більшість будинків Ягідного, а втікаючи з села залишили після себе багато небезпечних подарунків. Під час окупації російськими військами Чернігівської області та міста Чернігова російські окупаційні війська зайшли на територію
цього сільхозпідприємства. Використовували ангари, гаражі під склади з боєприпасами сьогодні, тобто заганяли машини. Щоб потрапити на місце, де господарювали рашисти, військові одягають наші знімальні групі бронежилети та каски, бо кожен клаптик землі тут вибухонебезпечний. Під час вибуху деякі артилерійські боєприпаси, реактивні снаряди не здетонували їх ударною хвилею, розкинуло по всій цій території, тобто десь приблизно метрів на 500. Тобто тут повністю по всій цій території знаходяться у нас вибухонебезпечні предмети. Деокуповані землі Чернігівщини сапери розміновують понад рік. Тут досі заміновані 25 тисяч квадратних кілометрів. Після того, як Збройні сили України випровадили звідси рашистів, заліза залишилося чимало. Це боєприпаси, які вигоріли, тобто до артилерійських систем калібру 152 міліметри, а також реактивні снаряди калібру 122 міліметри для РСЗО «Град». Сапери тут працюють щодня. На території знищеного сільськогосподарського підприємства проводять візуальний огляд. З металошукачем тут працювати не діло, бо у залізі буквально все. Зараз воно вже не здетонує, там вже зривники повикручували. Тобто без зривників зараз будемо виносити. От саме тут уже десь близько пів тисячі точно. Розміновують на Чернігівщині і поля. З вигляду це безпечна галявина, а насправді мінне поле. Сапер каже, під ногами протитанкові міни. Але щоб дістати боєприпас з-під землі, треба підготуватися. Під міною можуть бути сюрпризи, тобто міна сюрприз МС-8, МС-4. Плюс може бути граната під міною. Ставиться під міну граната, висмикується кільце, міну підняв, чекав відстріл, підірвався. А це вже південь України. Земля, яка славиться своєю врожайністю, нині встелена небезпечним залізячем. Очередне протитанкове мінне поле. Нині Україну можна впевнено назвати найзамінованішою країною світу. Від початку війни сапери знешкодили 500 000 вибухонебезпечних предметів. Але третина України досі забруднена російським залізячем. Протитанкові міни й артснаряди повсюди – на полях, у лісах, морях та річках. Напевно, після Другої світової війни це найбільш забруднена територія в Європі та, мабуть, у всьому світі, тому що реальна третина України потребує того чи іншого розмінування, як не технічного, так і технічного. Найбільш вибухонебезпечною залишається Чернігівщина, Харківщина та Херсонська область. Не враховуючи землі Донбасу, нині там проводять лише бойове розмінування, щоб військові могли виконувати свої завдання. Попри постійні обстріли, нині над розмінуванням України працюють тисячі саперів та десятки спецмашин. Для розмінування вже залучено 16 мільйонів доларів міжнародної допомоги, але цього надто мало, щоб швидко очистити землю від небезпечних предметів. Темп розмінування досить таки великий, але не ті, що нам потрібні. Тому що запросів дуже багато, всі хочуть повертатися до нормального життя. Вивчаємо можливості застосування техніки, дронів. Також ми приступили до підготовки і додаткових підрозділів своїх, такі як батальйони розмінування. Ми зараз формуємо 8 батальйонів. На виході буде біля 1000 груп розмінування. Саперів нині посилено готують у навчальних центрах Міноборони. Також українські демінери навчаються за кордоном. До команди фахівців доєднуються і цивільні, які можуть допомагати у пошуку небезпечних предметів. Це гуманітарне розмінування на визволених територіях. Уся інформація про розмінування надходить до координаційного центру Міноборони. Тут військові онлайн моніторять роботу саперів та стан мінної безпеки і вирішують, куди направляти групи. Наприклад, жовтий колір – це заміновано. Тобто ми передбачаємо, що розміновано. Нині розміновують Україну не лише сапери Міноборони. Смертельне залізяче рашистів знищують і підрозділи ДСНС, Нацполіції, ЗСУ, а також неурядові іноземні організації. Коли розмінують Україну, відповіді немає. Але на це точно потрібно десятки років, якщо не сотні. Марта Шикола, Микола Довгий, 5 канал.